закон про місцеве самоврядування, потім регламент обласної ради, яким керуємося ми в своїй роботі. Ми не маємо права ні головуючий, ні депутати порушувати регламент. Ми сьогодні його порушили раз 5. Тут ми вже відмінили це, ну, дивно. В принципі, нічого такого страшного не відбулося, просто незрозуміння і нетерпимість. Можливо, людина чуть перехвилювалась і не зрозуміла, щоб правильно пояснити тим депутатам, які цього вимагали. Якщо є непорозуміння, якщо не дотримався регламенту, або депутати не зрозуміли суть цього питання, яке ставиться, таке інше, депутати, дане питання може ставитися повторно на голосування.